Вітаю вас у майстерні Фенікс, де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні підлітковий велосипед фірми Віннер. Є питання до гальм та колісних втулок. Також буде заміна камер. Як завжди, велосипед пройде повне технічне обслуговування з чисткою, мийкою, змащенням, правильною збіркою та налаштуванням. Подробиці дивіться далі у відео. Нова методика балансування велосипедних коліс. Вперше таке бачу. Такой дисбаланс. Так, 10 и 40. Многовато, конечно. Отлично.